У вересні Прикарпаття один за одним відвідують високопосадовці зі столиці. Цього разу свій семінар на Івано-Франківщині провело Національне агентство з питань державної служби. У Яремчі відбулася всеукраїнська конференція на тему «Наука і влада. Реформи регіонального рівня». Провів захід голова Нацагентства В'ячеслав Толковану. Їздили у гірський населений пункт і наші журналісти. Час заставляє змінювати підхід до державної служби в Україні. Процеси модернізації в рамках європейської інтеграції диктують нові вимоги до знань у галузі держслужби. Однак сучасні підходи до професійного навчання не завжди відповідають стандартам європейського співтовариства. Про це на конференції у Яремчі говорив голова Національного агентства з питань державної служби В'ячеслав Толкованов. Зокрема, високопосадовець зазначив, що навчання держслужбовців має стати одним з пріоритетних напрямків державної кадрової політики України. На це саме спрямований законопроект, який був внесений в парламент за ініціативою президента України Віктора Януковича. Закон був ухвалений в листопаді минулого року, підписаний президентом 10 січня, вступає в силу з 1 січня 2013 року. Закон якраз і має розв'язати проблеми підвищення престижу державної служби, забезпечення, матеріальне забезпечення державних службовців. Він передбачає зміну підходів до оплати праці державних службовців. Основна частина зарплати буде посадовий оклад, який буде збільшений в рази для окремих категорій. І зменшуються всі надбавки, тобто всі суб'єктивні фактори, які на сьогодні тим чи іншим впливають на формування оплати праці. Одночасно вводяться такі поняття, як профілі професійної компетентності, тобто це комплексний опис посади державних службовців. І саме відповідно до оцього ядра, до цього профілю, ми будемо готувати підбирати державних службовців. Єдина форма, яка вводиться вступу на державну службу, буде конкурс, який якраз і має забезпечити відкритість, прозорість набору людей на державну службу. Погодилися з доповідачем і очільники Прикарпаття. Михайло Вишиванюк та Олександр Сич розповіли, якого великого значення надають державі питанням розвитку та вдосконалення держслужби. Обидва вірять, що праця людей, задіяних у цій галузі, буде належно поціновано державою. Багато говорилося на зустрічі про адаптацію нашої держслужби до європейських зразків. Вже зараз зроблено чимало, однак ще більш треба зробити, зазначила очільник профільного центру Марина Канавець. Якщо говорити про той європейський досвід, який звучав в питанні, дійсно, під час розробки, під час підготовки наказів ми використовували і враховували той досвід, який є в європейських країнах. Тому, враховуючи, знову ж таки, ті засади, які є в європейських країнах, враховуючи принципи підходів до служби в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, ми їх враховували під час підготовки наказів, під час методичних рекомендацій. І завтра протягом дня ми будемо проводити такі семінари. Ми знаємо, що на Івано-Франківщині усі райони вже якби ознайомлені із безпосередньо якби, з практичними аспектами підготовки профілю професійної компетентності. Але завтра ми все ж таки певним чином визначимося, можливо, є питання, можливо, якісь є проблеми, спробуємо їх вирішити для того, щоб на 1 листопада 2012 року, враховуючи європейські принципи, європейські підходи, якраз підготувати профілі професійної компетентності. Це те нове, це той досвід європейський, кращий досвід. І, звичайно, Центр адаптації державної служби до стандартів ЄС працює в більш широкому форматі. Я думаю, що теж знайомі з тим, що зараз проводиться функціональне обстеження, знову ж таки, з метою спрощення роботи під час підготовки в майбутньому і профілі професійної компетентності, впровадження нового законодавства про державну службу. Окрім вищезгаданих питань, учасники всеукраїнської конференції обговорили проблеми реалізації адміністративної реформи на регіональному рівні та намагалися визначити нові наукові підходи щодо впровадження нового законодавства про держслужбу. Та й загалом прийняли ряд важливих постанов і документів. З Яремчі Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».